Три ночі кропіткої роботи і ремонт на вулиці Героїв Майдану на фінішній прямій. Робітники заасфальтували проблемну ділянку дороги біля квіткового ринку. Задля того, щоб одну із транспортних артерій міста не перекривати надовго, її відремонтували у найкоротші терміни. Днями вулицю Героїв Майдану почали ремонтувати і вже встелили новий шар асфальту. Щоб не створювати незручностей чернівчанам, дорогу ремонтували навіть вночі. На вулиці Героїв Майдану через постійне навантаження транспортом утворилися хвилі. Саме через це дорога потребувала капітального ремонту. Ця ділянка, вона має великий трафік автомобілів, проїжджає тисячі автомобілів в день, і воно було дійсно в поганому стані. Тому треба було, є можливість, треба зробити. Оформили всі документи, виділили кошти, ну і робимо. Ремонтні роботи на цьому об'єкті не є складними, каже підрядник. Тому завершити їх планують найближчим часом. Завершуються роботи по поточному ремонту Героїв Майдану. І ви бачите, що посередня полоса завершується, у нас асфальтобетонова верхня шару. Задля того, щоб відновити рух транспорту на одній з головних артерій міста, в найкоротші терміни укладання нижнього шару асфальту на цій ділянці проводилося навіть вночі. Завершуємо асфальтування вулиці Героїв Майдану. Працювали всю ніч і зараз вже встиляємо верхній шар асфальту. Тобто ми встилили вже нижній шар асфальту, зараз верхній. Роботи виконує наше комунальне підприємство «Мішеп». Дуже якісно і дуже оперативно спрацювали наші працівники. Одразу після завершення ремонту рух вулицею Героїв Майдану відновили. Чернівчани отримали змогу вільно проїжджати за асфальтованою дорогою. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.